Добрий день! Мене звати Анастасія Федоренко. Я викладачка біології. Науки, яка допоможе вам пізнати світ навколо. Сьогодні ми продовжимо вивчати будову пагона. Розглянемо найбільшу його частину – стебло. Дізнаємось більше про його внутрішню будову та функції. Спробуємо дослідити, яким чином стебло транспортує речовини між різними частинами пагона. Що таке стебло? Пригадаємо з минулого заняття, що це осьова частина пагона, що з'єднує між собою усі його складові. Стебло виконує кілька функцій. Перша з них – опорна. Стебло механічно підтримує усі частини пагона у певному положенні, забезпечує його міцність. Друга функція – провідна. Стебло здійснює висхідний транспорт речовин від кореня до пагона. Таким чином транспортується вода та мінеральні солі. А також несхідний транспорт – від листків до усіх частин рослин. Таким чином транспортуються органічні речовини. Наприклад, глюкоза, що утворюється у листку під час фотосинтезу. Молоді зелені стебла самостійно здатні до фотосинтезу. Крім того, деякі стебла здатні не тільки транспортувати, а й накопичувати поживні речовини. Усім нам відома бульба картоплі є видозміною пагону і має запасальну функцію – накопичує крохмаль. Яким чином стеблу вдається виконувати таку кількість функцій? Щоб відповісти на це запитання, ми маємо розглянути його будову. Пропоную зробити це на прикладі багаторічної деревної рослини. У стеблі такої рослини розрізняють 4 послідовні шари – кору, камбій, деревину та серцевину. На зображенні на екрані ви бачите поперечний переріз стебла деревної рослини. Помітно, що кора складається з кількох компонентів – корка, клітина основної тканини та луба. Зовнішня частина кори – корок. Це шар відмерлих клітин, що вкриває стебло зовні. Він захищає рослину від механічного ушкодження. На поверхні кори можна побачити невеликі горбки. Зовні вони схожі на зернятка сочевиці, тому отримали відповідну назву – сочевички. Складаються вони з клітин, між якими є великий проміжок. Це дозволяє їм брати участь у випаровуванні води та газообміні. Це ще одна функція кори. Під корком нижче розташований луб. Це внутрішня частина кори. Луб складається з провідної, механічної та основної тканини. Провідна тканина представлена флоемою, тобто містить живі клітини, ситоподібні трубки. Вони забезпечують несхідний рух органічних речовин від пагона до кореня. Механічна тканина представлена луб'яними волокнами. Вони надають стеблу міцності. Нижче під корою розташований шар камбію. Це особливий різновид твірної тканини, так звана бічна меристема, яка забезпечує ріст стебла у товщину. Завдяки поділу його клітин утворюються луб та деревина. Якщо клітина камбію розташована ближче до зовнішньої частини стебла, то з неї утворюються клітини лубу. Якщо ближче до внутрішньої – клітини деревини. Чи бачили ви колись такі кола на зрізаних деревах? Це так звані річні кільця. Вони утворюються завдяки сезонній активності камбію. Навесні він утворює великі клітини з тонкими стінками. Так виникає світлий проміжок. Влітку утворюються малі клітини з потовщеними стінками. Таким чином формується темний проміжок. Взимку клітини камбію перебувають у періоді спокою, не діляться зовсім. Наступної весни активність камбію відновлюється, з'являється нове кільце. Відповідно, за кількістю таких річних кілець можна встановити вік рослини. Спробуйте зробити це самостійно. Ми вже зазначили, що камбій забезпечує синтез клітин не тільки лубу, але й деревини. З чого ж вона складається? Деревина, як і луб, містить клітини провідної, основної та механічної тканин. Провідна тканина деревини – це ксилема. Вона складається з судин та трахеїд. Пам'ятаєте, це мертві клітини з потовщеними стінками. Вони забезпечують транспорт води та мінеральних речовин у висхідному напрямку, тобто від кореня до частин пагона. У свою чергу, потовщені механічні клітини утворюють деревні волокна. Вони є дуже міцними та забезпечують опорну функцію. Дозволяють стеблу рослини протистояти мінливим погодним умовам та не ламатися. Центральна частина стебла – це серцевина. Вона складається з великих тонкостінних клітин основної тканини. Тут запасаються поживні речовини – крохмаль, жири тощо.
У деяких місцях шари основної тканини виходять за межі серцевини, проходять деревину та луб, досягаючи кори. Це так звані серцевинні промені. Вони забезпечують горизонтальний транспорт різноманітних речовин між усіма частинами стебла. Тож ми з'ясували, що у багаторічних рослин стебло вкрите корою. Вона, у свою чергу, складається з корка із сочевичками та луба. Корок надає механічний захист. Сочевички відповідають за газообмін та випаровування. Також ми дізнались, що луб та деревина забезпечують провідну, опорну та запасну функції. Провідна функція луба полягає у несхідному транспорті органічних речовин. Його забезпечують живі ситоподібні трубки флоеми. Провідна функція деревини – це висхідний транспорт мінеральних речовин, який забезпечують мертві судини та трахеїди ксилеми. Також деревні волокна забезпечують міцність стебла. Між лубом та деревиною міститься камбій. Це бічна твірна тканина. Її поділ забезпечує потовщення стебла. Центральна частина стебла – серцевина, має запасальну функцію. Утворює серцевинні промені, що відповідають за горизонтальний транспорт речовин. Варто зазначити, що будова стебла молодих однорічних рослин дещо відрізняється від багаторічних. По-перше, стебла позбавлені корка. Річ у тім, що корок утворюється завдяки поділу спеціальної твірної тканини – коркового камбію. Він виникає у рослин лише на другому році життя. Відповідно, молоді однорічні рослини не мають корка. Їхні стебла вкриті тонкою шкірочкою, під якою міститься кора, яка складається переважно з основної тканини. Вона може мати запасальну функцію. Часто її клітини також містять хлоропласти. У такому разі стебло зберігає здатність до фотосинтезу. Під корою міститься центральний циліндр. Він складається з луба, камбію та деревини. Механічні волокна деревини у молодих рослин розвинені слабко, тому їхнє стебло є більш гнучким. Воно зветься трав'янистим. У центрі стебла так само міститься серцевина. Як людина використовує стовбури дерев у своїй господарській діяльності? Наприклад, з коркового дуба виготовляють корок для затикання пляшок, а також його використовують як ізоляційний матеріал під час ремонтних робіт. Луб'яні волокна раніше використовували для плетіння тканин. Саме тоді виник вислів «обідрав як липку». З усіх частин стебла найбільш часто людина використовує деревину для виробництва меблів, паперу, в якості будівельного матеріалу та пального. Таке активне використання деревини призвело до масової вирубки лісів. Як наслідок, виникла проблема знеліснення. Порівняйте, раніше площа лісопокриття у світі становила 80 мільйонів квадратних кілометрів, а нині вона скоротилась до 30 мільйонів. Тобто знищено вже 2/3. Звісно, людство вимагає пошуку альтернативного екологічного матеріалу, що може замінити деревину. Тож, сьогодні ми дізнались трохи більше про будову та функції стебла дерев. Пропоную практично дослідити, яким чином ксилема деревини забезпечує висхідний транспорт речовин рослиною. Сьогодні ми спробуємо змінити колір нашої рослини. Яким чином? Зараз дізнаєтесь. Розгорніть, будь ласка, ваші матеріали для самостійного опрацювання. Знайдіть дослідницький практикум «Транспорт речовин по рослині». У ваших матеріалах наведено детальну інструкцію, як провести цей дослід. Зараз продемонструю вам його приклад. Для його виконання нам знадобиться зрізана рослина. Це може бути квіткова рослина, як у мене. Також ви можете використати листову рослину, наприклад, листя пекінської капусти. Я беру 2 прозорих колби, що заповнені водою. Замість колб ви можете скористатися звичайними прозорими склянками. В одну з колб я додаю барвник. У мене це метиленова синька, але можна використовувати і харчові барвники. В обидві колби ставлю квітки. Очікую. Мені знадобилось кілька днів, аби ця квітка набула блакитного кольору. Але подивіться, який гарний вигляд вона має. Друга квітка не змінила кольору, бо у воді не було барвника. Це наш контрольний зразок. Зазначу, якщо ви оберете для свого досліду листову рослину, результат побачите набагато швидше.
Бажаю вам успіхів із вашими дослідженнями. До нових зустрічей!